Смілі, відповідно до планів Міністерства охорони здоров'я, першими вакцинують проти COVID-19 медичних працівників. У місті створена одна мобільна бригада, що працює як безпосередньо у Смілі, так і здійснює виїзди у інші населені пункти Черкащини. Наразі, кажуть, лікарі цієї бригади вже провакцинували більше 100 осіб. Для здійснення щеплень у приміщенні Смілянської міської лікарні тимчасово виділили 2 кабінети. У суботу, 20 березня, тут на вакцинацію записалося близько 50 осіб. Більшість – це медичні працівники. Також були люди, що підпадають під категорію публічні особи та журналісти. Всі перед щепленням заповнюють спеціальні бланки згоди та отримують пам'ятки. Щеплення проводять вакцину AstraZeneca Covishield. Це перша вакцинація від COVID-19. Ми робимо мобільною бригадою. Ми приїжджаємо, робимо щеплення. Після цього ми вносимо пацієнта в електронну систему охорони здоров'я, де ці дані будуть видні всім лікарям, які мають до неї доступ. Взагалі по Україні це всі лікарі, які практикують, мають до неї доступ. Після цього ми спостерігаємо за людиною півгодинки, щоб не було побічних реакцій. На щастя, по Україні не було тяжких побічних реакцій на цю вакцинацію. Після цього людина йде. Можливі побічні реакції після вакцинації, почервоніння в місці ін'єкції, біль в місці ін'єкції, підвищення температури, ломота в тілі. Ну, це загальні реакції на щеплення. Тобто це може бути на будь-яке щеплення взагалі. Після цього робиться друга вакцина через 90 днів. Зараз ще терміни трішки зможуть змінюватися. Це як вирішить загальноукраїнська комісія по вакцинації. Після цього робиться друге щеплення, воно також вноситься в електронну систему охорони здоров'я, після чого людина може звернутися до свого сімейного лікаря і роздрукувати собі довідочку, що вона щеплена. Як публічні особи, депутати Смілянської міської ради виявили бажання отримати щеплення залишковими дозами Іван та Валентина Далібожики. Кожен, хто отримав щеплення півгодини, знаходиться під наглядом мобільної бригади. Лікарі дивляться на самопочуття людини. Якщо все гаразд, відпускають. Як ваше самопочуття після? Ну, ніяких взагалі відхилень немає. Ну, вкололи і все, більше нічого не відчуваю. Тобто, як було самопочуття нормальне, так і є нормальне. Добре. Бажаю вам здоров'я. Всім нас здоров'я. Все буде добре. Пані Валентина з чоловіком пообіцяли про всі реакції свого організму на щеплення звітувати публічно. Вже на наступний день Іван Далібожик написав у Фейсбуці. Були й можливі реакції – біль в місці ін'єкції, лихоманка, головний біль, біль у м'язах, збільшення лімфовузли, втомлюваність, безсоння. Переніс стійко, температура була лише 36,3, сьогодні вже 36,6. У Валентини була ще й підвищена до 38 градусів температура і озноб. Сьогодні вже на роботі працюємо.